Сезон закруток заготовок, різних соусів, лечо, консервації в повному розпалі. Тому сьогодні був би я не я, якби не дав якийсь крутий рецепт. І я вважаю, що аджика – це той смак дитинства, який ви просто повинні приготувати. Але, як завжди, ми не забуваємо, що робити, ставити лайки, коментувати, тому що без цього неможливо існування Ютубу. В нас вже майже 100 тисяч підписників. Я 3,5 роки чекав ось на цю таку, на цю кнопочку сріблясту. Тому давайте піднатиснемо для того, щоб в нас було 100 тисяч. Тому давайте зараз домовимось так. Чи ми з вами будемо готувати міксик такий. Ми поєднаємо ось той традиційний рецепт, який був в Грузії, але зробимо його досить доступним і зрозумілим для нашого регіону, для нашого способу життя. Як обирати томати? Якщо ви берете, притискаєте ось так томат, і він лишається там в ньому така ямочка, це означає, що вони будуть такі м'ясисті, будуть мати гарний насичений аромат. І саме це я завжди хочу і шукаю від томатів, від найкращих томатів світі, вони повинні бути ось такими живими. Притискаєте, і вони лишають після себе якийсь відбиток твого пальця. Якщо ви взяли томат, доторкнулося як до пластику, ну, звичайно, вони також можуть бути смачними, але це не те, що нам потрібно. Невеличкий лайфхак, як тепер нарізати томати. Томати по тій причині, що вони такі занадто м'які, їх дуже важко нарізати ножем. Ось так. У мене ніж дуже гострий, і ним можна різати все, але подивіться, томати не ріжуться, тому що занадто щільна шкоринка, але шкірка, точніше, але ніж не може порізати. Тому в мене є крутий лайфхак, який я придумав, мабуть, декілька років тому, і це врятувало мене від цих мучений. Ти береш томат, береш ніж для хлібу, і ось так. Хоп, один рух. Один рух просто до себе, дивіться. Хоп. І все, в тебе все готово. Якщо у вас немає такого ножу, то можна взяти ніж, який гнеться, ось так дуже легко. І якщо ніж гнеться, це означає, що він також буде дуже добре різати ваші томати. Ось так. Хоп. І один рух. Отож, кілограм або кілограм 200 томатів. Насправді томати традиційно не використовувалися, тому це така фішулічка від мене або від всіх людей, хто готував раніше аджику. Тепер беремо найголовніше, беремо червоний перець. Ось так, там, на ось такі шматки. Розрізаємо. Пам-пам-пам. І все. Але для того, щоб зрозуміти, скільки вам треба додавати червоного перцю, треба зробити один непростий лайфхак. Дивіться. Нормально. Гострий перець. Інколи буває так, що він не гострий. Цей гострий перець, тому я в червоній такій футболці, для того, щоб було видно, що відбувається. Цей експеримент, він дуже добре показує, скільки треба використовувати червоного перцю. Скуштували, зрозуміли. Ну що, це є. Далі використовують червоний солодкий перець. В насінні цього перцю немає ніякої цінності, тому я просто його чищу і все, для того, щоб він не заважав. Тепер перекладаємо все до ось такої прикольної ємності. Використовую ось такий шпатель. Він дуже-дуже зручний і насправді в мене за посиланням під цим відео ви зможете знайти мій інтернет-магазин, в якому все більше і більше з'являється ножів, дощечок, різних прикольних штук для кухні. Переходьте, дивіться, купуйте. Перці порізали. Далі використовуємо яблуко. Я використовую кисло-солодке яблуко. Воно дасть таку гарну м'ясисту структуру і прикольний аромат. Морква і цибуля, тому що без моркви і цибулі нікуди. Овочі нарізані. В мене є сіль, в мене є цукор, в мене є часник. Часник можна додавати під час того, як ми будемо все перебивати, але краще його додавати в самому кінці, тому що в кінці часник стане таким крутим. Якщо ми будемо його варити приблизно одну годину, то він стане таким некрутим. Тому якщо ви хочете відчувати крутість часнику, то почистіть одну головку і додайте в самому кінці. Оцет, олія. І ось, із цього всього скоро буде божественна страва. А точніше, божественна консервація. А точніше, божественна закрутка. М'ясорубка, поїхали. Подивіться, яка апетитна і прекрасна суміш. Ми її так гарно розмішуємо. Вона трішки нагрілася. Тепер додаємо приблизно 1,5 столові ложки солі. Насправді можна 2 і 3. І чим більше солі, тим краще для аджики. Запам'ятайте. Далі.
десь пів стакана цукру. Цукор він збалансує ось цю всю гостроту, кислоту. Він буде виступати таким як антагоністом. Точніше, таким він буде протистояти ось цій гостроті і кислоті. Додаємо пів стакана 9% оцту. Якщо ми використовуємо оцет 6%, то додаємо приблизно цілий стакан. Якось так. І олія. Пів стакана олії для того, щоб олія, вона об'єднує всі аромати, вона поєднує всі смаки в одне ціле, і наша джика буде такою завершеним прекрасним соусом. Тепер ставимо все на середній вогонь і приблизно одну годину готуємо, для того, щоб всі аромати випарилися, для того, щоб по квартирі літав такий просто прекрасний аромат, щоб всі знали, що на цьому поверсі, якщо ви живете в багатоповерхівці, що саме у вас в квартирі готується найкраща аджика. І таким чином всі овочі і соус пройде термообробку, і після цього ми зможемо розливати його до банок. Тому чекаємо годину. Отож, подивіться, аджика вона вже виварилася, вона приблизно зменшилась на 30% у своєму розмірі. Вона дуже ароматна, зараз просто нереальний аромат. Я хочу її відразу з'їсти, але треба ще трішки почекати. І треба додати ще один інгредієнт, це часник. Я вже хвилин 10 натираю часник, але якщо у вас є часникодавка, можете використовувати її. Але моя зламалася, тому у мене що? Лайфхак. Обмотав харчовою плівкою терку і тепер ось дотираю останню головку з цілого зубчику часнику. Вже одна партія часнику там і друга ось зараз я туди відправляю. Відправляю, вона кипить одну хвилину і знімаємо. Ну що, тепер, мабуть, одне з майже найприємніших процедур. Це нам треба перекласти аджику до банки. Але що важливо? Дуже важливо, щоб вона була гаряча. Це називається гарячий розлив, і поки вона гаряча, там не завелося ніяких бактерій, ніяких різних інших елементів, які можуть вплинути на псування продукту. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, поки я не помер, тому що з моїми експериментами, відчуваю, мені небагато лишилося. Коментуйте, нам треба 100 тисяч. Цілую. Треба ще. Було знято